Новий завод, який вироблятиме бітумну емульсію, від учора запрацював у Городенці. Його устаткування закупили в Італії. Воно обійшлося приватним інвесторам у 8 мільйонів гривень і може виробляти до 4 тонн емульсії за годину. Потребу в цій речовині прикарпатські дорожники мають постійно, проте раніше мусили завозити її з Києва чи Тернополя. Тепер матимуть свою, а отже, зможуть швидше та якісніше ремонтувати місцеві автошляхи. Ми відкрили 2 асфальтні заводи в цьому році. І сьогодні на Городенківщині відкриваємо емульсійну базу. Це ще раз свідчить про те, що ті добрі справи, починання, які започатковані в минулому році, за сприяння народних депутатів, я хочу пригадати особливо Анатолія Матвієнка, який доклався до того, аби ми розпочали ремонт доріг, а це потягнуло за собою відродження всієї дорожньої галузі. І сьогоднішнє відкриття емульсійної бази – яскраве тому свідчення, коли приватний бізнес приходить на допомогу державним справам. Прикарпаття сьогодні у трійці лідерів по Україні за об'ємами та темпами ремонтів доріг. Минулого року ми були лише 14-ті, розповідає заступник голови Івано-Франківської обласної ради Сергій Басараб, який прибув на відкриття Городенківського емульсійного заводу. В цьому році, на наш погляд, було мінімальні суми виділені з обласного бюджету, це порядка 14 мільйонів. Наступний рік ми плануємо її збільшити порядка в 10 разів. Сумарно з державного бюджету і з обласного за 2015 і 2016 рік на підтримку дорожньої галузі наших доріг потрачено порядка 1,5 мільярда гривень. Кошти чималі. Темпи роботи теж пристойні. Відсутність, власне, такої емульсійної установки створювала дорожникам області чималі незручності. Часто, щоб привезти бітумну емульсію, необхідну для роботи, доводилося чекати своєї черги на заводах сусідніх областей чи Києва. Каже, та радіє з того, що завод запрацював, дорожник із 30-річним стажем, керівник Городенківської ДЕТ Марко Григорів. Це мрія мого життя. Я в серпні місяці 30-й рік, як працюю начальником філії. І до цього часу ми возили з Києва, з Тернополя, з Львова. А тепер ще ми вже беремо свої. Як каже голова адміністрації, кому будемо давати, то відро лишить і для нас, розумієте? Так що це будучи дорожної галузі, це європейська технологія. Це перше у області, що випускається, і це має забезпечити всю область цією продукцією. Екологічно чистий продукт, на якому працює вся Європа. Устаткування освятили та поблагословили людей на плідну працю місцеві священники. Приїхали на відкриття до городенківців, дорожники з інших районів, обласні шефи. Власне, усі переконані, завод не матиме проблем зі збутом своєї продукції. Без неї в капітальному чи ямковому ремонті доріг нікуди. У нас 4 тисячі кілометрів доріг, то на сьогоднішній день 90% потребують ремонту. Чим важлива емульсійна база? Вона виробляє емульсію, і завдяки застосуванню емульсії і відсівів ми можемо робити ремонт, ліквідацію ямковості на дорогах без асфальтобетону. А тобто емульсія і відсіви, і методом просочення, струменевим методом, таким чином, це в кілька разів дешевше, ніж асфальтобетон. І зробивши такий ремонт, ми можемо ліквідувати ямковість. Цього року, кажуть дорожники, повністю завершать дорогу Н-10 з Івано-Франківська до Чернівців та заплановано частину Р-24 у напрямку Верховини. І вже незабаром оголосять тендер на продовження капітального ремонту цього ж автошляху в напрямку Коломиї, Городенки і аж до Тернопілля. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк з Городенки для телеканалу НТК.